Мої вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Діалоги». Говоримо ми сьогодні про милосердя, про те, чим є воно насправді і що ми повинні вкладати в це поняття. Гість програми Микола Лучок, єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Добрий день, слава Ісусу Христу! Добрий день, Вікторія, слава Ісусу Христу! Милосердя. Дуже часто ми чуємо про те, що ми всі маємо бути милосердними. Що означає милосердя? Що означає це поняття? Не питаю, що вкладає церква в це поняття. Навіть ваш єпископський девіз – мізерікордія, милосердя. Чому ви обрали його собі? І це, очевидно, річ надзвичайно глибока. Милосердя, воно чітко пов'язано з любов'ю. Тобто це форма любові. Якщо ми дивимося на любов, для мене, як для християни, на Ісус явив, що Бог є любов, Він є любов, Він говорить, любіть один одного, як я полюбив вас. Так? І для мене питання любові – це завжди взірець, як мене люблять. Так? І я дивлюся на Ісуса, на Його поведінку, як Він любив своїх учнів, людей, що значить любов. Тобто я дивлюся, і ми, люди, шукаємо моделі любові. Тобто, з однієї сторони, модель любові, приклад любові, а з другої сторони, потребуємо любов. Правда, у нас була передача, яка була записана якось більше на тему любові. Натомість, якщо ми дивимося на таке откровення, що колись людина жила в ідеальному світі, де не було зла, правда, ми говоримо про це, що Бог створив на початку ідеальний світ, але відбувся бунт, відвернення від Бога, як частини ангелів, так і потім люди почали відвертатися від Бога. Але цей бунт, він вже пов'язаний з зраненням. Тобто бунт – це насилля і це рани. І потім деградація світу, деградація людства, вона пов'язана з тим, що світ, який був створений добрим, без зла, в нього війшло зло як форма шкоди, нанесення шкоди, форми насилля. Правда? І тут маємо все різні форми насилля, починаючи від насилля чоловіка над жінкою, від насилля людини над людиною, насилля батьків над дитиною, військове насилля, словесне насилля, сексуальне насилля, насилля через маніпуляцію, тобто різні форми насилля. І насилля має в собі ефект рани. І тепер милосердя – це лікування, любов, яка накерована на лікування. Милість, тобто потрібна благодать, можемо сказати, якби серце наповнено милістю, благодаттю, і тут якби вже з різної точки зору можемо дивитися, тобто милосердний – це хтось, хто схиляється до того, хто потребуючий в різних формах потреб. В нас є потребуюча людина, там, бо бідна, бо матеріально потребуюча. В нас є психічно зранена людина. У нас дуже багато потребуючих сьогодні психічно зранених людей. Ця цивілізація продукує психічно зранених людей. Люди, які без коріння, люди, які загублені, люди, які взаємно ранять один одного, люди, які потім ці всі свої рани знеболюють через наркотики, алкоголь. На попередній з вами зустрічі ми говорили про споживацтво, тобто консумпціонізм. І багато різних форм людина випродукувала для того, щоб знеболювати свої зранення. І тепер милосердя – це накеровано зусилля для того, щоб допомагати і лікувати зраненій людині. І я свій девіз єпископський вибрав як милосердя, тому що
В моєму житті я багато часу посвятив з однієї сторони тому, щоб дозволяти лікувати себе, дозволяти, щоб лікували мене, дозволяти Богові, щоб він лікував мене, тобто, щоб лікував своєю благодаттю через таїнства, через священнослужителів, через різного роду реколекції, через прощення тим, хто мене зранив, через прохання, прощення від тих, яких я зранив. Тобто дуже багато я вклав зусиль, щоб ідентифікувати, знайти ті місця в собі, які в мені зранені. Тобто і це одне з мистецтв милосердя, які я сам досвідчив. І потім вклав багато зусиль, щоб вивчити це мистецтво, як бути милосердним до іншої людини. Особливо моєю такою, скажімо, там спеціалізацією є це лікування духовне і душевне. Так, можливо, ви знаєте, десь в історії моїй записувалось те, що я багато років вивчав і служив знанням, як товаришувати і допомагати алко-наркозалежним людям з алкоголічних і з дисфункційних сімей, як консультувати, як духовно товаришувати, як священнослужитель. Навіть розпочав своє навчання терапевтичне, щоб бути священником-терапевтом. Я його закрив, тому що тепер вже в своєму єпископському служінні конкретно не бачу такої потреби, щоб бути психотерапевтом. Натомість це все пов'язано було зі знанням ран людської психіки, людської душі, для того, щоб її лікувати. І моїм баченням на сьогоднішній час в цивілізації, в якій ми живемо, нас оточують, і ми самі є людьми, які є глибоко зранені, і ми досить мало знаємо про те, як лікувати, тобто як бути милосердним. Правда, тому що поняття милосердя Ісус прямо говорить: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний, коли його осудили, що він спілкувався з грішниками і митарями. І тоді він говорить до фарисеїв: ідіть і зрозумійте, що значить милосердя прагну, а не жертви. Що означає милосердя прагну? Так, а не жертви. Тобто прагну, щоб ви людину не оцінювали і перекреслювали, і судили, бо це пожертвувати кимось. Наприклад, сказати, йому вже ніхто не допоможе. Ця людина вже не зміниться. Наприклад, дуже легко можна людину відкинути. Так робили фарисеї. Вони відкидували людей, допустимо, митарів, або проституток, або римлян, або поганина. І це якби осудження, тобто жертва. Не потрібний мені, викидую його, так? А Ісус говорить: милосердя прагну, тобто я прагну, щоб ви не знецінювали цих людей, а щоб ви дивилися на те, як можна цим людям допомогти. Якщо проведемо паралелі з сучасним світом, так? Да. Є, як скажімо, сучасні фарисеї, якщо можна так сказати, так, які бачать лише свою праведність, а все інше це за межею. Ну, так. Як змінити цю систему і... Можливо, буде два питання в одному. Ви кажете, що багато ви займалися алкозалежними людьми, їхніми родинами. Насправді, як бути милосердними в тій ситуації, коли, скажімо, чоловік, жінка, діти страждають від цього, від домашнього насилля, де тут побачити милосердя? І як правильно його побачити? І взагалі, чи є воно? Є. Тому що люди часто кажуть, добре, стільки біди, де тут Бог? Дивіться, я запрошую до того теж тих, хто буде це бачити, слухати, щоб ми з вами згуртовувались. Наше завдання, якщо ми хочемо створити середовище тут на Закарпатті, але теж на Україні, я відчуваю це як одне зі своїх таких теж прагнень на серці, це розвивати знання
на тему різних сфер зраненості людини і як професійно допомагати цій людині. Ну, допустимо, в багатьох країнах, сусідня Польща, але трошки далі це Фінляндія, ці країни Прибалтики, а ще там далі, ну, допустимо, в Америці дуже багато зусиль вклали в те, щоб зрозуміти, що таке алкоголізм, що таке наркоманія і як цим людям допомагати. Повстала конкретна програма 12 кроків групи взаємодопомоги, де люди на високому рівні знання цієї хвороби, цього зранення, бо це зранення, але зранення, кожна рана, якщо її не лікувати, це форма захворювання, яке затягується. Тобто вклали багато зусиль навіть на рівні державному рівні є дуже багато програм, які пов'язані з реабілітацією людей. І ці програми, вони спільно з спеціалістами розвиваються. В нашій країні потрібно, щоб держава назвала проблему. Так, поназивала проблеми, які в нас є, і підтримувала всі ці напрямки, які допомагають цій проблемі рішити. Підтримували, виховуючи спеціалістів, тобто розвивали програми, тому що знизу є цей рух. Тобто є люди, є засновування, але я не бачу, щоб про це говорилося на рівні, допустимо, державному, що давайте будемо розвивати зміцнення допомоги людям в такій-то категорії. Допустимо, у нас є проблема алкоголізму. Тільки з проблемою алкоголізму, якщо візьмемо, у нас дуже високий рівень толерантності. Прийняття це як за норму. Тобто захворювання приймається як норма. Родина, де є алкоголік, суспільство, де є алкоголік, не знає, що робити з алкоголіком. Плюс, я чув, що дуже сильно на Закарпатті розвивається, або є присутня вже багато років, наркоманія молодих хлопців, дітей. Наступний момент. Маємо дуже багато залежних від інтернету, дітей, від ігор, молодих людей. Потрібно вміти оцінити, на яку це шкалу є, а скоріше за все, це є на дуже високу шкалу. І питання в тому, як різними зусиллями спільними ми накеровуємось на те, щоб розвивати ці середовища, осередки, де ми допомагаємо людям. І це через освітницькі програми спеціалістів, через створення спеціалістів, тобто фінансування цих сфер терапевтичних, через створення груп взаємодопомоги програм і через створення реабілітаційних центрів, які накеровані на те, щоб спеціалізуватися на допомогу цим людям. І про це важливо, щоб воно звучало в нашому середовищі, як що ми проаналізували і бачимо, що є така проблема, і хочемо в цьому напрямку розвивати наш милосердя, тобто накерованість на те, щоб допомагати людям з цими зраненнями. Не відкидати їх, як фарисеї, тих, кого вони вважали. Да, не дуже правильно, скажімо так. Відкидання – це певна форма нерозуміння проблеми і небажання щось змінювати в цій проблемі. Ми втікаємо від проблеми, коли ми її не хочемо бачити. Втеча. І втеча, вона відбувається тоді, коли теж, якщо ми як суспільство не є готові до того, щоб допомагати цим людям, тоді ми втікаємо від цього. Тому що доторкнутися до любої хвороби – це співстраждати і потрібний ресурс. В людини або в суспільство, в якого немає ресурсу на те, щоб допомагати, буде робити вигляд, що цієї проблеми немає. Це такий захисний механізм. Знаєте, прийшло мені зараз така думка, якщо, скажімо, людині, яка страждає від цих залежностей, якщо її силою заставляти одуматися, так, то, можливо, він не буде це сприймати десь як милосердя, тому що буде казати, на мене кричать, на мене тиснуть, але ж це шлях, скажімо, до лікування, до лікування тих ран, які має ця людина.
Чи як поводитися так, щоб не було щось, ми ніби милосердні з одного боку і десь ховаємося за цим? Ні, насилля – це не милосердя. Тому ось тут йде грань. Насильно лікувати – це не милосердя. Грань потрібно вкладати зусилля, щоб людині допомагати, але шануючи її свободу. І тут є ціле мистецтво, як це робити. І якщо людина розвиває це своє знання, є дуже багато літератури і конференцій, і знання на цю тему, де є ця межа свободи іншої людини. І цю межу потрібно шанувати. Одночасно людина, яка вирішує не змінюватися і не лікуватися, допустимо, залишається в своїй алкогольній залежності, хоч їй запропоновано є можливість лікування, але вона залишається. Люди, які її оточують, потрібно забезпечити себе, щоб хвороба цієї людини не руйнувала її, якщо ця людина вибрала для себе надалі руйнувати себе. Наскільки ці люди можуть адекватно приймати рішення самі за себе? Ну, це індивідуальний випадок з кожним. Є дуже багато випадків, коли люди навіть з 30, 40, 50 річним стажем, допустимо, алкогольної залежності вирішують змінитися. Але дивіться, дуже важливий момент. Якщо ви людині запропонуєте, що ось є можливість, і вона побачить, що це можливість, вона, скоріше за все, зробить крок. Тобто, на міру хвороби потрібний відповідний лік, відповідний ресурс. Натомість, якщо ви людині говорите «змінися», але ресурсу немає, людина не має куди вчинити крок. Ну, допустимо. Інший приклад. Ви пропонуєте дитині, підліткові, перестань стільки сидіти в телефоні, перестань стільки сидіти в іграх. Добре. А що замість цього ви їй пропонуєте? Іде в ці уроки. Ну, умовно кажучи, зазвичай така це не пропозиція. Це не пропозиція. Це нерівномірна пропозиція тій включеності, да, я не знаю, чи це українське слово, заангажованості людини, яка вклала себе, допустимо, в цю залежність, вона цим горить. Для того, щоб вона з цього вийшла, їй потрібно щось рівномірно сильне, щоб їй захотілося. Якби це, допустимо, був, от є хлопець, підліток, допустимо, 15-річний, залежний, і ми говорять, слухай, тут є трьохмісячний лагер виживання в лісі, де є спеціалісти, де все продумано, але умовою є, що ти туди йдеш без гаджетів. Тобто йдеш туди без планшета, але там круто. І там реально круто. Ви там бігаєте, граєте в індійців, тобто як пласт, це в перемішку з пластом, певного вміння самозахисту, тренінги і так далі. Цей молодий хлопець, я даю вам 99%, що пішов би туди. Тобто недостатньо людині сказати «не грай», недостатньо людині потрібний відповідний лік. І, властиво, милосердя, вона заключається в тому, теж, що якщо я хочу допомагати людині, мені потрібно вкладати зусилля, щоб я був відповідним лікарем теж. Або вмів на своєму рівні товаришувати. Тому це пов'язано дуже чітко з лікуванням. Що скажете, на сам кінець час програми вичерпується. Бути милосердним, допомагати лікувати, це, знаєте, стрілочки такі прямо проводяться, так, у розмові. Що таке бути милосердним? Як би ви сформулювали одним реченням? В контексті тієї розмови, про що ми сьогодні говорили? Відкривати в собі цю рису лікаря. Лікаря тіла, душі і духа. Дякую вам. Дякую. Говорили ми про милосердя та про залежності. Гість програми «Діалоги» Микола Лучук, єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви.